На полі поблизу Дубівців Байковецької громади збирає ріпак Петро Литвин. Каже, цієї культури у нього 60 гектарів. Збираємо ріпак, часи зараз важкі, і погода нам теж ставить, як би сказати, свої перешкоди. Маємо сьогодні сонячний день і стараємося зібрати. Загалом Петро із трьома працівниками обробляють приблизно 300 гектарів полів. На землі, розповідає, посіяли сою, ячмінь, кукурудзу та пшеницю. Її молотитиме після ріпаку. На запитання, куди збуватиме урожай, відповідає так. Це до ворожки треба з таким питанням звертатися, але не до аграрія в теперішній час. Зараз стоїть перше питання – це його зібрати, а потім вже будемо бачити. Звісно, будемо старатися знайти кращі шляхи, бо якщо їх не знайдемо, то це буде дуже... Дуже важко і дуже проблемно, бо тому що ріпак – це дуже затратна культура. І тут, якщо взяти сьогоднішню місцеву ціну ринкову, то це мінус 10 тисяч гривень в гектарі. Хоча урожай хороший, але він добрива, безпалива. Ну нічого, ми впораємося. Головне, щоб хлопці там тримали планку, а ми тут впораємося. Також, каже Петро, є проблема із добривами. Їх важко дістати і вони дуже дорогі. Це позначиться на рентабельності виробництва, ну і на всім, на сплаті податків. Ну, я розумію, що податки від цього не залежать, але якщо не буде рентабельності, то не буде з чого їх платити. Орендна плата, зарплата. Ну, хлопці живуть цілий рік і сім'ї мають. Ріст цін на добрива пов'язаний зі здорожчанням газу, каже директор обласного департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів. За його словами, попри все, потреби області у зернових, а це 146 тисяч тонн, аграрії цього року забезпечать. Бо загалом очікують приблизно 2,5 мільйони тонн зернових. Це середній показник урожайності в області. В аграріїв жнива йдуть, але вже починається посів озимих під урожаєм наступного року. Тому що бачимо, що окремі області не посіють озимину. Десь ми обговорили з президією ради, щоб все ж таки десь розглянути можливість максимальний посів озимих культур. Проблема одна єдина – це азотні добрива. На сьогоднішній день через вартість газу, дорогу вартість газу, азотні добрива дуже дорогі. Говорити 37 тисяч карбамід – це дуже дорого, і фінанси тоді. Тому десь може бути зміна в структурі, але все ж таки ми розглядаємо і посів озимих культур. Цьогорічний же урожай зерна сподіваються експортувати, розповів Володимир Стахів. На сьогоднішній день вже стоїть питання логістика. Це саме болюче питання на сьогоднішній день, тому що перехідні залишки плюс ці всі, будемо казати, поточний урожай досить суттєво тисне на ринок, і цінова політика низька, і тому ми все ж таки надіємося, оце, що пішов перший корабель, за чергові кораблі підуть з експортом зерна, то плюс розгрузиться кордон наш західний, трошки урядом досягнуто угод про те, щоб спрощений режим автотранспорту проходження із зерновими культурами. І ми бачимо, що якщо робив зерновоз максимум дві ходки, вже бачимо, що трошки буде покращення. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.